вечора. Доброго вечера. Верховная Рада не знает, с какими предложениями выходит и о чем договаривается трехсторонняя контактная группа по урегулированию конфликта на Донбассе. Об этом заявил председатель фракции «Голос» Сергей Рахманин. Вот что он сказал, предлагаю вместе нам послушать. Уявлення про те, що насправді обговорюється, як не було, так і нема. Верховна Рада України, як вищий законодавчий представницький орган, фактично в стороні від цього процесу, попри те, що 3 члени парламенту, 3 голови комітетів є офіційними представниками України в ТКГ. Тобто, коли Україна виходить з якимось набором пропозицій, вони це називають планами. Я не сказав би, що це план, фактично це перелік пропозицій, але менше з тим, з цими планами знайомиться не тільки ОБСЄ. З цим планом знайомиться Росія, яка є агресором, і представники терористичних організацій. А Верховна Рада цього плану ніколи в житті не бачила. Пане Игорю, у вас есть понимание, о чем действительно говорят в рамках трехсторонней контактной группы в Минске? Какие планы там обсуждают? Учитывая, что мы некоторое время назад говорили о плане А, пытались выяснить с нашими гостями, и если я не ошибаюсь, мы даже с вами разговаривали о неком плане Б, который планируется представить властью сегодня уже в 2021 году. А сейчас нам Резников говорит, что, оказывается, мы уже работаем по плану Б. Мы что-то действительно не понимаем или что? Ну, по-перше, дивіться, хотів би відреагувати однією тезою на попередню тему. Тобто, завдання економічних витрат Російської Федерації внаслідок дорогого утримання Криму – це якраз і є нормальна діюча річ, яка працює. Тепер стосовно заяви Резнікова. Ну, вона щось така залишилася тихенькою, тільки зараз починає висвітлюватися. Я думаю, що скоро Резнікова будь-які патріотичні сили почнуть розпинати саме за ці тези, що ми тут говоримо про якусь реінтеграцію, не говорячи про безпекову частину. І тепер стосовно заяви Рахманіна. Ну, дивіться, давайте все-таки будемо відвертими. Мінська ТКГ, вона не є генератор ідей. Це не генератор ідей. Це інструментарій, який втілює в життя ідеї пана Зеленського. А також це є інструментарій, який озвучує ідеї пана Зеленського і далі, в залежності від реакції, нам можуть приподнести. Чи це була особиста думка пана Фокіна, наприклад, а не учасника Мінської ТКГ? Чи це була особиста думка, там, наприклад, того ж самого пана Кравчука? А ви думаєте, що ці всі ідеї генерує сам лично Зеленський? Дивіться, ну, по-перше, давайте все-таки, в нас президент Зеленський є безпосередньо відповідальною особою за національну безпеку і зовнішню політику держави. Ну, це його все. Нормандська зустріч відповідала і домовленості, окрім тих, які нам відомі, відкрита частина домовленості. Ми ж не знаємо, про що була розмова з Путіним на протязі там 20 хвилин віч-навіч. Так, ми ж цього не знаємо. Тобто, це все йде в рамках виконання Зеленським своїх зобов'язань. Безпосередньо тих, які він на себе взяв в нормандській зустрічі. І впровадження там Штайнмаєра, наприклад, імплементація формули Штайнмаєра в українське законодавство, чи будь-які інші речі, у нас на сьогоднішній день немає такого діючого інструменту, наприклад, як парламент, тому що в нас ці рішення приймаються в офісі на Банковій. Сьогодні вже парламент подекуди показує зуби, тому що розуміють, що їм же ж бути громовідводом за всі прорахунки команди Зеленського в контексті Офісу Президента, там Єрмаків, Татарових і неважливо, Венедіктових. Тому парламент іноді показує свої зуби, але так, знаєте, так лайтовим варіантом. Тобто ми не маємо виконавчої гілки влади, тому що в нас на сьогоднішній день прем'єр-міністр, той же самий Гончарук, несе заяву про звільнення, про відставку не в парламент, в парламентсько-президентській республіці, а в Офіс Президента. Ви, мабуть, мали в виду Шмигаля? Ні, я говорю про Гончарука, який написав заяву про відставку не в парламент, а безпосередньо президенту. За Шмигаля аналогічна ситуація. Тобто плавнова олігархічна система надала своїх працівників у розпорядження Офісу Президента. А далі вже як хто там з ким що домовився. Пане Тому Петро, в мене є глибоке переконання, ще раз наголошую, що Мінська ТКГ, вона не є генератор ідей. А те, що там намагається нам пан Арестович преподносити як якісь там речі, чи той же самий будь-хто з представників ТКГ, вони не є ініціаторами в цьому процесі. Вони можуть лише озвучувати, в принципі, для того і вона і працювала, ця Мінська ТКГ, в цьому контексті. Вони представляють інтереси тих, хто їх туди делегував. Я просто понимаю, а какие идеи сейчас имплементируются и реализовываются, если Минский процесс находится в стагнации, многие вопросы остаются до сих пор нерешенными?
Ще раз кажу, в контексті реінтеграції, боротьби за уми мешканців Донбасу, боротьби за людей Донбасу і так далі, в цьому контексті якраз те, що озвучив пан Резніков. Розумієте? Тобто це все іде саме в тому наративі, що нам потрібно, незважаючи навіть на відсутність безпеки, нам треба провести вибори. Ще дехто каже нам сьогодні з парламентарів, що треба проводити прямі переговори з ОРДЛО, тобто, що це якась там суб'єктність і так далі. Ще це тестування терпимості суспільства.